Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі з серії «Міста героїв Миколаїв». Пам'ятна медаль присвячена відзначенню подвигу та стійкості мешканців міста Карабелів, яке стало справжньою фортецею на шляху російських загарбників на півдні України. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагались захопити Миколаїв, але після кількох невдалих штурмів, спроб оточення, оволодіння Миколаївським аеропортом та аеродромом Кульбакине – почали бомбардувати й обстрілювати місто, завдавши непоправних втрат людським долям та матеріальних збитків місту. Багато будівель було не тільки пошкоджено, а й зруйновано дощенту. Згуртувавшись, підтримуючи одне одного, мешканці тримають оборону, захищають та відновлюють місто. А ще у цю важку годину спільними зусиллями оберігають його живу перлину – Миколаївський зоопарк. На аверсі медалі угорі розміщено напис «2023. Україна». Унизу малий державний герб України. У центрі на тлі стилізованої карти міста рядки з історичного роману Ліни Костенко. «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі» – Ліна Костенко. Нижче зображено стилізовану композицію, яка підкреслює, що Миколаїв – це місто суднобудування та морський порт. Праворуч – будівля єдиного в країні Миколаївського музею суднобудування. Ліворуч – логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Миколаїв – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині розміщена дзеркальна композиція, що символізує супротив російським окупантам попри значні руйнації. У нижній стилізована панорама міста з його історичними і археологічними пам'ятками. Ця медаль була випущена 28 березня 2023 року. Це вже восьма медаль з серії «Міста героїв». На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.